Новий рік – це гарне свято, і зазвичай хочеться чогось яскравого. Ми прикрашаємо ялинки кульками, гірляндами і намагаємося, щоб все сяяло різними кольорами. А вже під час свята визираємо у вікна або виходимо на вулицю, щоб подивитися, як феєрверки різної форми, кольору та гучності вибухають у небі. Це здається нічим не шкідливою забавою. Ну, звісно, якщо виконувати правила безпеки. Але мало хто в цей час думає про тих, хто не розділяє наше захоплення цими вибухами в нічному небі, а саме про тварин. От уявіть, як якась тварина, чи то песик, чи кіт, спить собі вночі і зненацька лунають якісь вибухи та в небі спалахують яскраві вогні. Звісно, це лякає тварину. І вона через страх може втекти від господаря та бігти свіж за очі. І заблукати, потрапити під колеса автомобіля або просто померти з переляку. А птахи, які мирно спали на гілці якогось дерева, від страху просто починають кудись летіти і зазвичай летять до першої твердої перепони, після зустрічі з якої вони часто розбиваються і гинуть. Найбільшого розголосу набув випадок, який стався під час святкування Нового року у 2010 році на території штату Арканзас. Наприкінці новорічної ночі із неба пішов дощ із тисяч птахів. Ну звісно, конспірологи відразу надягли шапочки і полізли в бункери. Але причиною цього всього стали не рептилоїди чи 5G, а звичайний феєрверк. Кому цікаво розглянути цю проблему детальніше, посилання на джерело в описі під відео. Вікторія, волонтерка з порятунку птахів та майстриня натуральної косметики, стикається із наслідками святкувань на практиці і з цього приводу надала наступний коментар. Я займаюся порятунком диких птахів. У мене вдома живуть птахи, яких не можна випустити в природу з різних причин. Та кожного року в новорічну ніч вони дуже стресують та б'ються в клітках від вибухів салютів. Нам приходиться дуже довго їх заспокоювати. Та кожного ранку після Нового року ми виходимо на місця ночівлі птахів задля перевірки. Кожного разу ми знаходимо загиблих птахів, переважно це граки, горлиці та дрібні співочі. Це дуже прикро. Таке повторюється з року в рік, та багатьох загиблих та скалічених ми просто фізично не бачимо, а їх чимало. Розповсюджуйте це відео, щоб у таких людей, як Вікторія, 1 січня було менше клопотів і загалом запобігти проблемам, які були озвучені в цьому відео. Хоча це далеко не всі пов'язані проблеми з феєрверками. Дякуємо за перегляд. Disc Snatcher вітаю вас з новорічними святами та бажаю всього найкращого у 2021-му. До зустрічі!